Ти взагалі представляєш, у чувака була можливість, коротше, дочекатися, поки пройде міжсезоння, поки під ногами буде міцний ґрунт, тепла погода. Замість цього цей дебіл запитав у шамана, як йому краще зробити, і цей, коротше, чародій йому сказав: чувак, наступай 22.02.2022. Ну, чувак, типа, провтикав два дня і наступав 24. Так, боже, його ж дебіл. Попросив этот самий Сіндзепін, щоб він дождався, поки Олімпіада закінчиться. Він ж на следующий день напав. Подставив Сіндзепін, да, жорстко вообще. Сьогоднішня тема дня – це біологічна зброя. Кацапська розвідка в Ростовській області обнаружила комах, крилатих кажанів і пернатих, заражених невідомим вірусом. І вони стверджують, що це вірус, який був спеціально розроблений американсько-українськими вченими в лабораторіях, розташованих на території України. Синдроми віруса включають в себе слабоумие, срачку і екстермінатус. Наші фахівці проаналізували лабораторний зразок своїх російських колег, і виявилося, що це насправді ніякий не вірус. Це, пацани, просто мазок Скабєєвої. Мазок Скабєєвої. Ти взагалі уявляєш, що таке мазок Скабєєвої? Фахівці зі Сколково минулого року обладнали російські танки рішоточками гриль. В ході війни з кацапами українські військові підтверджують, гриль реально працює. І стейк із російських танкістів виходить ідеальний, румяний і запашний. Ну, правда, трохи віддає гімном. Макс Барських дуже чотенько вкинув кацапів, відмінивши свої концерти на Раїсі. І коли його російські пошановувачі поцікавилися, чи повернуть їм гроші, то Макс Барських відповів дуже лаконічно: хуй, вони підуть на гуманітарну допомогу Україні. Фінансова підтримка України – це такий собі тренд, який нещодавно підхопили велика кількість блогерів в інтернеті. От, наприклад, пан Шевцов, який всі свої зароблені рублі перераховує на підтримку українського війська. Я нагадаю, що основна аудиторія пана Шевцова – це російські користувачі. І так само, наприклад, Альона Америка, яка бере по 1000-2000 за рекламу, вона не робить жодної реклами, вона їх одразу передає на потреби українського війська. Я не вважаю, що це западло, це просто спецоперація. Бугага. Ще одна спецоперація на цю хвилину відбувається в Криму, де російські ФСБісти почали масово продавати свої квартири за безцінь, відчувши своєю філейною частиною грядущий цугундір. Квартири коштують досить небагато, її собі може дозволити навіть звичайний український контрач, який після прибуття в Крим зможе одразу оглянути свої апартаменти. За минулу добу було зареєстровано більше 7 тисяч оголошень про продаж квартир у Криму. Одразу виникає логічне запитання, куди тікатимуть кацапи з Криму? Я вангую, що вони тікатимуть в Киргизію, тому що нещодавно парламент цієї країни вирішив запрошувати російських іммігрантів на роботи з будівництва та ремонту. Адже теперішній росіянин заробляє вже навіть менше, чим громадянин Ірану. Командир російського танкового полка, полковник Андрій Захаров, свого часу отримав медальку від ботоксного. Але ця медалька не врятувала його від джавеліна, який сьогодні зашкварив його під Броварами. Взагалі сьогодні під Броварами відбувся дуже і дуже позорний для російської армії танковий наступ, в ході якого цілий танковий полк Російської Федерації практично припинив існування. Тим часом холодноярці із славетної 93-ї бригади розжилися величезною кількістю БК, спаливши російську колону і захопивши їхній обоз. Мене особисто дуже-дуже сильно тішить те, що друга армія світу щедро спонсує українські війська своїм боєприпасом, а також технікою та мінеральними добривами. Віднедавна ми помітили дуже цікаву закономірність. Парашути у збитих російських пілотів перестали розкриватися. Можливо, це така собі спроба позбутися важливих свідків військових злочинів, скоєних Російською Федерацією на території України. Але я схильний вважати, що це такий новітній спосіб удобрення українського чорнозему, розроблений фахівцями інноваційного центру Сколково. Це була коротенька підбірка за сьогоднішній день. З вами був Харитін Старський. І пам'ятайте, що би з вами не сталося, зберігаємо спокій і ріжемо русню. І з вами був Харитін Старський. Ще раз. Да. Короче, Харитін Старський. Підписуйтесь, ставте лайки. Сторінка називається, як не дивно, також Харитін Старський. І ще раз нагадаємо, що перед вами сидить Харитін Старський.
Всем чмоки. Чё? Всем спасибо. Подписывайтесь, ставьте лайк. Всем спасибо, всем пока.